Важкі бої по всій лінії Східного фронту. Майже 200 бойових зіткнень. Ворог не полишає спроб просунутися на Харківському та Куп'янському напрямах. Штурмує і на Лиманському. На Краматорському відтинку фронту 8 бойових зіткнень неподалік Калинівки та Кліщіївки. Утім, найважчим залишається, звісно, Покровський напрямок. Ворог атакував позиції Сил оборони 56 разів. Російська армія суне, не рахуючись втратами, в живій силі, в техніці. Наші воїни тримають українські рубежі та завдають ударів у відповідь. Деталі зі сходу далі в огляді. На Харківському напрямку ворог намагається просунутися в бік Липців та Вовчанська. Наші армійці тримають оборону і зводять на нівець силкування окупантів. Це свіжі кадри із зони відповідальності воїнів 71-ї окремої єгерської бригади. На них буденна робота, утилізація російської піхоти та техніки. А ось відео від харківських поліціянтів із Вовчанської громади. Колись жваве селище Білий Колодязь, а тепер руїни. Росіяни щодня скидають каби на будинки людей. Лінія фронту звідси десь приблизно 12-15 кілометрів. Людей у цьому секторі не залишилося. Когось евакуювали, хтось виїхав сам. Заздалегідь із селища вивезли і усіх дітей. Цивільного населення в самому місті майже не залишилося. Ну, можливо, так, по оцінкам, десь близько 20 чоловік. У самому Вовчанську ситуація надскладна. Ворог постійно обстрілює під'їзди до міста. Водночас на Куп'янському напрямку ворог штурмував біля Синьківки, Петропавлівки, Стельмахівки та Берестового. Безуспішно. Це кадри вдалого полювання бійців 3-ї штурмової, які вразили зенітний ракетний комплекс «Тор» і вогнеметну систему «Сонцепьок». Також відмінусували кількох загарбників. А це кадри з Кремінського лісу. Ударний коптер прикордонників уночі спалив два сховки боєкомплекту, склад пально-мастильних матеріалів, вантажівку, автомобіль і квадроцикл. Та попри ці втрати, росіяни не припиняють атак. Окупанти тиснуть поблизу Греківки, Макіївки та Невського. Атакують і вдень, і вночі. Наші захисники стримують навалу. На Лиманському напрямку наші воїни відбили близько десятка ворожих штурмів. На Краматорському загарбники наступали у бік Калинівки та Кліщіївки. Тривають бої на Турецькому відтинку. Пекло й біля Покровська. Ворог має тут певні успіхи. Попри втрати, у живій силі не припиняє атак. Це відео нацгвардійців 15-ї бригади оперативного призначення «Карадах». На них успішне знищення російського БТРу просто під час висадки десанту. Інший БТР разом з окупантами ми ліквідували на марші. Курахівський напрямок теж важкий, безперервні штурми. А ось їхні наслідки. Кадри знищення чергової групи російських солдатів показали десантники 79-ки. А такий вигляд має Вугледар. Росіяни у спробах просунутися стирають місто з землі, лишають по собі суцільні руїни. Не припиняє ворог атакувати і цивільних жителів. Напередодні по Кураховому росіяни завдали комбінованого удару з урагану та ствольної артилерії. Снаряди влучили у будинок. О! Хазяйва! Унаслідок обстрілу загинули 4 людини, 10 поранені. Все, ще вихід! А це кадри рятувальників з Покровської громади. З прифронтових територій бійці ДСНС разом з іншими службами щодня вивозять людей до безпечних регіонів і нагадують, евакуація рятує життя. Із вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.